У Знам'янському районі відзначили День усиновлення. В Україні це свято з'явилось 6 років тому. В цей день вітають опікунів, прийомних батьків та батьків-вихователів. На Кіровоградщині протягом останніх 4 років дітей-сиріт поменшало. У 2010-му їх було понад 600. Нині на 200 менше. Серед лідерів з усиновлення – Знам'янський район. На родинному святі там побувала наша знімальна група. Ось в цьому будинку культури зібрались 14 прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Родина Галини Рвачової та її чоловіка – одні з перших у своєму районі взяли на виховання дітей. У 2005 році утворили прийомну сім'ю, а через рік вже стали дитячим будинком сімейного типу. У мене діти всі спортивні, всі. Я принесла свої палки, там вони лежать, і вони товсті на кожну дитину. Кожна дитина в мене займається спортом. Дівчатка, Ліра зараз присутня, Іринка зараз на навчанні. Вони займали перші місця по області. Родина Рвачових не лише спортивна, а й співоча. Майже всі діти відвідують музичну школу. Загалом Знам'янський район серед лідерів з усиновлення дітей. Сьогодні ми відмічаємо і просто влаштування дітей в сім'ї опікунів, сім'ї дитячі, в дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї. У нас от прийомних сімей дитячих будинків у нас досить багато порівняно з іншими районами. 8 дитячих будинків сімейного типу і 11 прийомних сімей. Прийомні батьки кажуть, найчастіше стикаються з юридичними проблемами. Через необізнаність більшість не знають, які права мають. Проблеми у нас в основному юридичні, бо тому що ми багато не знаємо законів. А закони в нас зараз змінюються. От права дитини ми знаємо, а права батьків. Подивіться, хоч десь є права батька чи матері. Ви ніде не знайдете, які маю я права, наприклад. А ніякі. Я просто мати, яка всіх дітей до себе згортає і вона їх оберігає. Втім, на родинному святі прийомні батьки більше говорили не про проблеми, а про таланти своїх дітей. Віра Шестакова, Олександр Катеруша, День за днем.